Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні у програмі «Відверта розмова» кандидат на посаду президента України Олександр Шевченко. Пане Олександре, дуже рада вас вітати. Тетяна, дякую, що запросили. Знову ж таки, до сум, до прекрасного вашого ефіру, до вашої телерадіокомпанії. Я знаю, що ви дуже багато зараз їздите по країні, власне, як і всі кандидати. Різні регіони, різні люди, різні, скажімо там, ментальності у людей. Як ви оцінюєте зараз загальну таку ситуацію в країні, от саме з погляду, як люди сприймають ці вибори? Чого в них більше? Розчарування, надії, втоми, оптимізму? От що ви більше помічаєте все-таки? Ніякої різниці в ментальності я особливо не помітив. Але, безумовно, така безнадьога відчувається, особливо на підприємствах. Ну, скажімо, десь трошки краща ситуація, так як ви на хлібопекарнях або, припустимо, в медичних закладах якось відчувається трошки якась така більш веселіший настрій у людей. Але в більшості якби така дуже велика недовіра, що щось зміниться в Україні. Тобто люди сумніваються, думають, що всі однакові політики, міряють одною міркою. Ну, десь так. Тому не так ментально, скоріше всього, так десь та безнадьога, вона, і чи оте все, що нічого не відбулося за 27 років, надається в знаки, і люди просто думають, що вже нічого змінити неможливо. Але я переконаний, що дуже скоро все зміниться, і з Божою помічю буде все добре. От ви говорите, у людей безнадія, що 27 років ми топчемось на місці, в той час, як світ розвивається. Сьогодні от 44 кандидати на посаду президента. Вам не здається, от з вашого життєвого досвіду, що це якесь знущання над людьми, над їхніми оцими надіями і довірою? Скоріше всього, з досвіду... Ну, політичного, безумовно. Політичного, мається на увазі інших країн, десь з телебачення або з інтернету. Бачите, що 2-3 партії, як правило, є, які конкурують між собою. І це зрозуміло, і можна... Да, і зрозуміло, так, між ким обирати. Є декілька типів кандидатів у нас в Україні, якщо перейти на Україну. Це ті, які, скажімо, пішли в політику, щоб відібрати голоси у інших кандидатів, більш, скажімо, топових, більш рейтингових, особливо, коли те саме прізвище, як у мене. У мене теж є такий... Як кажуть, двійник. Кандидати-двійники – це відома політична технологія. Так, безумовно, це технологія, щоб відібрати частину голосів, тому що люди подеколи, особливо старші, десь можуть не зорієнтуватись. Потім ті самі однофамільці роблять якісь ганебні речі, так як вдалося, там хтось шапки набирав. Відповідно, лягло все на мене, начебто цим я займався. Ну, не все, а частина людей думає, ну що там, Шевченко, знаєте. Ну, все дуже просто, ім'я не назвати, да? І люди так, не розрізняють. Так, і от уже починаються такі види технологічних якихось підстав, скажімо так. Ну, скажімо, інші кандидати, вони десь хочуть підтягнути політичні сили на виборах до парламенту потім. І що стосується мене, то я йду на перемогу. І мені абсолютно все одно, що кажуть соціології, тому що сьогодні соціологія показує 1%, завтра втричі більший, післязавтра вдвічі менший, і ще післязавтра в 5 разів більший. Ну, тобто соціологія – це велика маніпуляція, щоб люди не повірили в нових політиків. Це, ну, якщо от мені, наприклад, би пораджу всім людям, якщо мені подобається, наприклад, ви як політик подобаєтесь, і до вас в мене питань нема, в який б у вас рейтинг не був, мене це не повинно, коли, як кажуть, Хвилювати, так. І, відповідно, якщо мене це не хвилює, я щиро хочу, щоб ви вас обрали, і хочу вам мандат, як, припустимо, громадянин надати мандат довіри, відповідно, я повинен проголосувати в незалежності ні від чого. Отак би я десь поступав. Тому що подеколи соціології, вони десь маніпулюють свідомістю людей, і в підсумку люди, знаєте, хотіли би проголосувати, але він начебто не прохідний, і давайте будемо голосувати за більш прохідного, і знову, як кажуть, ті самі на арені. Це дуже погано. Ну і, відповідно, саме головна, саме така зухвала технологія, це яку застосував блок Петра Порошенка на чолі з президентом сьогоднішнім, це технологія, щоб наповнити дільничні виборчі комісії, окружні виборчі комісії своїми 100%, ну чи там більшості своїми людьми. Як це відбувається? Якщо один кандидат в президенти має право мати своїх представників на дільничних виборчих комісіях, один, скажімо, член ДВК, а другий – спостерігач. Тобто два чоловіка на одну дільницю. Всього є таких ДВК 29 747 по всій країні. Ну, грубо кажучи, 30 тисяч, так? 30 тисяч множимо на 2, тобто кожен кандидат може мати 60 тисяч своїх представників. Якщо взяти, припустимо, що по моїх розрахунках десь близько 30 чоловік, 44
це є фактично ставленики БПП або Порошенка, відповідно, беремо 30, множимо на, припустимо, от на ту кількість, скажімо, тих всіх дільниць, тобто 30 тисяч, множимо на 2 чоловіка, ну, тобто 60 тисяч, це виходить, що один, і множимо на 20, це виходить, на 30, це виходить 1 800 000. Тобто 1 800 000 людей – це тих вірних людей, яких потрібно Петру Порошенку знайти для масової фальсифікації, щоб зробити що завгодно. От нещодавно, пам'ятаєте ті скандали, що тисячу роздають, 1500, це якраз був пошук тих людей, які або за гроші, або ідеологічно готові допомогти блоку Петра Порошенка сфальсифікувати вибори. Тобто, от ті всі соціології також, вони якраз і підводять до того, що якось якимось чином, плавно, але впевнено, Порошенко йде вверх. Хоча це не відбувається. Він на четвертому або на п'ятому місці, тому що ми свою соціологію постійно міряємо внутрішнє. Отже, він готує думку людей, думку громадян, що начебто він рано чи пізно в період виборів вийде на перше місце. Отже, він фактично виправдує ті фальсифікації, які планує зробити. Тобто, зроблять фальсифікацію, і потім скажуть, так у мене ж соціологія була висока, тому я її знову виграв. Розумієте? Тобто, отака пішла маніпуляція. Тобто, він прекрасно розуміє, що вони, як кажуть, в прольоті, як фанера над Парижем. І вони роблять все, щоб залишитись при владі. Будь-якими маніпуляціями, будь-якими фальсифікаціями. От для того і в більшості потрібні оці 44 чоловіка, щоб отримати більшість на дільничних виборчих комісіях, яких майже 30 тисяч, 199, підтримати контроль над 199 цими окружними виборчими комісіями. Ті комісіями, ті, які, припустимо, будуть приймати якісь там рішення. З дільничних будуть на ОВК приїжджати оті всі бюлетні, можна навіть цілу машину підмінити. Розумієте? Тобто вони будуть робити все, щоб залишитись при владі. Якщо це буде, як кажуть, по безпреділу, нічого вони в цього не бояться. Тому що не розуміють, що вони відповідають, якщо залишаться при владі, як кажуть, не будуть, тому що тих, хто переміг, не судять. Отже, це значить, що ми повинні всі, от ви, я, абсолютно всі патріотично налаштовані громадяни, які хочуть змінити існуючий стан речей, і тих всіх, що 27 років були при владі, в першу чергу на чолі з Порошенком, ми повинні самі стати волонтерами. Ми повинні піти слідкувати. Ми повинні взяти камери, ми повинні бути такими волонтерами доброї волі. Абсолютно на волонтерських умовах. Не потрібно в даний момент, коли так Україні важко, шукати можливість і бути заробітчанином в політиці. Тобто піти і декілька тих діб просто відстояти волевиявлення, щоб ніхто не зміг спотворити. Тому що, ну, це страшний гріх. Вони просто йдуть вже на ті гріхи, вся наша влада, тому що вони вже, як кажуть, в такій багнюці, що їм вже, як кажуть, не відмитись ніколи. Отже, ми повинні просто захистити свою країну, ми повинні захистити волевиявлення, а якщо ми його захистимо, то ніколи в житті більше Порошенко і його банда не буде при владі. Ну, зараз політологи говорять про те, що якщо влада, власне, залишиться у владі ті ж прізвища і ті ж політики, то в країні нічого не зміниться. Тобто ми в чергове не 5 років консервуємо ту ситуацію, яка є. І за 5 років усі ті перспективні люди, які ще щось хотіли для цієї країни зробити, да, і бачать себе в цій країні, вони просто, ну, виїдуть з країни. Так? От, де ми не консервуємо, ми ще більше знищуємо країну. Ну, мабуть, і так. По-перше, де той середній клас? Да, і як... Саме більша еміграція за період Порошенка. І все-таки, от, при тому, що люди дуже хочуть змін, от ми дуже добре знаємо, що чим бідніше населення, тим легше ним маніпулювати. Дали кістку, і ви все. Знаєте із 44 людей, скільки таких, що дійсно маніпулюють, обіцяють. Як все-таки захистити, чи як вкласти людям в голови те, що не треба довіряти тим, хто просто обіцяє? Бо є речі, які не може зробити президент. У нього є свої повноваження, але зараз обіцяють все всім і зразу. Ну, по-перше, я думаю, що президент повинен сформувати таку команду, яка повинна, скажімо, ті підставові чи його політичної сили, чи його особисті обіцянки виконувати. Президент пропонує керівника Кабінету міністрів України. Тобто, якщо він запропонує добру персону, це значить, що та персона зможе, скажімо, розвиток економіки забезпечити. Правильно? Президент країни забезпечує, чи, верніше, пропонує генерального прокурора. Президент України керівника Служби безпеки, Міністерства оборони пропонує. Закордонних справ. Закордонних справ. Потім того самого, як кажуть, Вовка Зайця на НКРЕКП, який регулює тарифи, щоб вони були справедливі для населення.
Ну, так само головнокомандувача роль на себе перебирає і призначає міністра оборони. Безумовно, тобто дуже багато функцій. Тобто говорити про те, що президент не відповідає за економіку України, ну смішно, якщо він пропонує керівника Кабінету міністрів. Ну, правильно, смішно. Тобто це означає, що президент, я беру на себе, наприклад, всі зобов'язання організувати розвиток економіки, безпеку, справедливість, як через справедливі тарифи, щоб не було нахабного чиновника, який ті всі прокладки прокладає. Розумієте, тобто я повністю беру відповідальність і завжди брав відповідальність на себе. А сьогодні, знаєте, маніпулювати поняттями віри чи, припустимо, економіки, економічних принципів. Просто треба людям спробувати подивитись, що ті політики, які були 27 років при владі, про Порошенко, що вони конкретно обіцяли чи виконали. Знаєте, і говорити про те, що безвіз або Томос – це основа всього нашого життя, ну так, це добрі речі, це сакральні речі, і, в першу чергу, віра – це все ж таки кесарю-кесарю, а Богу-Богу. Це треба розуміти. Ну, тобто він спирається на гуманітарні речі, але нам ми сьогодні говоримо про те, що нам потрібна економіка, нам потрібен рівень життя. Найбільша еміграція. Найгірший стан, напевно, що в захисту прав і свобод українських громадян. Найгірший стан прав і законних інтересів підприємств чи підприємців. Ну, це ж аксіома. Сьогодні люди не вірять нам, вони не хочуть вкладати інвестиції, вони сьогодні тікають з нашої країни. І інвестиції, і наші громадяни. Саме велика хвиля еміграції саме при Порошенку. Послухайте, ну, я думаю, що по різним підрахункам близько 5 мільйонів людей виїхало. Це колосальне, як кажуть, наш такий людський ресурс, ну, скоро не буде кому працювати об'єктивно, не буде кому розвивати економіку. Люди поотримують паспорти інших країн і в підсумку просто вже не повернуться, а будуть голосувати за виникнення тих ОРДЛО, але вже на інших територіях, які будуть приєднуватись чи хотіти приєднатися до інших країн. Ну, люди просто хочуть вже перестати жебракувати. Ну, українцям уже то набридло. Ну, дивіться, «Країна гідності і правди» – так називається ваша передвиборча програма. І от в ній є всі ті речі, які, от, про які ми щойно говорили, що потрібно людям і що має зробити президент. Да? Тобто сформувати команду, в якій будуть такі політики, щоб не перетворять свої посади на бізнес, а будуть дійсно працювати для країни. І щось... забезпечить передумову розвитку так, країни. Чи є у вас така команда, чи можете ви сказати, що кожен із ваших людей от на своїй посаді зможе забезпечити те, що от підніме нарешті нашу країну десь із аутсайдерів взагалі світового процесу? Знаєте, це така велика маніпуляція, коли там хтось говорить з топових політиків, що у них прекрасна команда, що у них є з чим іти. Але де ви були 27... А де ви були 27 років при владі? У вас же була та сама команда. Що ви зробили для України, так? А що ви, чому ви рахуєте, що один в полі не воїн? От будь-який наш солдат, який зараз воює на фронті, він не воїн? Він воїн. Так от давайте зробимо армію воїнів. Армію воїнів, ще раз підкреслюю, які кожен воює до кінця. Це означає, що в першу чергу команда формується з представників, скажімо, не заангажовано, не зап'ятнано, не з представників брудної політики, тому що брудну політику формують брудні політики, так? Отже, просто з українського народу. От ви захочете, будь ласка, пройдіть детектор брехні, приходьте в команду. Скажете, я хочу бути тим депутатом чи тим чиновником, я хочу дійсно змінити країну. Мене цікавить, щоб це були волонтери. Мене цікавить, щоб то були люди доброї волі, а не заробітчани. Тому що у нас повинен ще настати період, коли в політику будуть йти професійні люди, ті, які будуть виключно, ну, у них мотивація заробити з одної сторони, чесну заробітну плату і служити людям. Але цей період ще не настав. Нам потрібно ще зробити ту систему противаг, щоб не потрапляли випадкові люди. Отже, детектор брехні, отже, ті люди, які не були ще в великій політиці при великих погонах. І, отже, в першу чергу, ті люди, які дійсно хочуть, ну, скажімо, і сприймають політику як найвищу форму служіння людям. Оце ми повинні для себе чітко, ясно усвідомити і зрозуміти. А якщо взяти, наприклад, просто називати прізвище, ну, звичайно, можна багато прізвищ назвати. І той же самий лікар Валіхновський, той, який є хірургом, який допомагає багатьом. Це, припустимо, Ігор Палиця, який заснував при обласній раді комунальне підприємство, де 50% прибутків від добичі надр повинно йти місцевим громадам, за що, до речі, прислідують і кримінальні провадження, бо порушували різні правоохоронці. Той самий Василь Шкляр, наш митець сучасний. Ну, знаєте, можна спеціально от взяти і давати списки людям, щоб їм задурманити голову. Ну, я не думаю, що в цьому є сенс.
Я думаю, що навіть подеколи деяких чиновників не варто називати, тому що їм влада не дасть можливість дійти до того. Тому що, ну, ви знаєте, яка нахабна сьогодні влада. Тому називати всі прізвища не має сенсу. Ну, і з другої сторони, я рахую щиро, що на 90% чиновників треба зменшити по кількості. Не то, що вони всі державний погані. Брат, у нас говорили, що треба його зменшувати, але він насправді зараз зріс. Звичайно. Тільки. І це страшенні витрати. Сама суть і витрати, і саме головне, що і не ті так люди безперспективні або погані, які там живуть. Не живуть, не так, живуть в політиці там. Чи знаходяться в тому чиновницькому середовищі, вони не є погані люди. Вони просто там, ну, якби безмірно їх багато, і вони там без потреби. Тобто це не означає, що вони злочинці, не означає, що вони якісь там корупціонери. Це просто люди, які, ну, від дзвінка до дзвінка роблять свою роботу, якісь папірчики носять. Але в цьому нема сенсу. Їх треба скоротити на 90%. Та як і всім рештам, решта людям десь спробувати дати можливість іншої роботи чи іншу роботу отримати. Але ми ніколи в житті не отримаємо достатню кількість робочих місць без економічних передумов, без створення стратегії розвитку країни. Стратегія розвитку країни – це виключно, ну, якась модель розвитку, чи поведінка підприємців, чи поведінка інвесторів на тій чи іншій території. Що вони повинні робити? От відки, наприклад, якщо приїде інвестор з Америки, і він скаже, я хочу вирощувати, припустимо, рибу. Ну, у нас нема такої стратегії. Другий хоче, припустимо, я хочу будувати гірськолижний курорт. Ну, йому скажуть, он, дивись, Карпати. А йому скажуть, а він скаже, а там підведені дороги, там підведені електролінії, там є вода, там є каналізація. Ну, що там є? Скажуть, та ні, я все сам будую. Ну, інвестор так не звик. Тобто має бути стратегія і план. Територія сегментована на різні квадрати, відповідно, в кожен квадрат наповнений якимось економічним змістом. Отже, коли вся країна буде так сегментована, на основі не просто, що ми собі, як кажуть, з вами зібрались і по всім видам бізнесу намалювали план розвитку. Ні. Коли ми посадимо за круглий стіл, там 100, 200, 300, 1000, всі абсолютно сфери бізнесу світового, найкращих фахівців, вони скажуть, тут найкраще це робити, тут те, тут сільське господарство, тут туризм, тут надра, тут IT. Тобто розбити територію, ну, з максимальною кількістю, скажімо, економічних якихось бізнесів. Тобто з величезною кількістю тих підприємств, які можуть на тій території стартувати свій розвиток. І тоді ту картину вже, скажімо, маслом, презентувати всьому світу, українським, закордонним, любим інвесторам. І тоді він скаже, окей, я хочу вирощувати там не 5 культур, які виснажують землю, а я хочу вирощувати набагато більше, от мені треба така-то територія. Ну, от про 5 культур, які виснажують землю, от по Сумщині їдеш зараз соняшник, соя, кукурудза, рапс. Це самі гірші так. Культури, які тільки можна уявити. Але от давайте про економіку поговоримо. От дивіться, на Сумщині 52% української нафти добувалося і 6% всього українського газу. Сьогодні ми говоримо про те, що ми не купуємо російський газ, але насправді ми купуємо російський газ, але тільки той, що прийшов до нас з Європи. Чому в нас немає нафтогазовидобутку більшого свого? Чому ми так само дуримо людей, робимо їм там Роттердами плюс ці схеми, піднімаємо тарифи, ну, тобто не ми з вами, да, а ті, хто на це має вплив. Чим далі ми йдемо від 91-го року, і чим менше відповіли політики за свої ті діяння, тим більше таких питань, на які відповіді нема, буде. Тобто треба просто підвести риску і дати можливість новим політикам, які дійсно вже нова генерація, які успішні, не такі успішні, як Петро Порошенко, який постійно в політиці і тільки стимулювали політичними своїми вежелями свій власний бізнес, і тільки збудували при всіх спротивах, як кажуть, політичної системи. Нам ніколи не допомагала нашій команді в Буковелі влада, ніколи. Завжди були якісь там маски-шоу, сотні суддів і так далі, тому подібне. До речі, нічого ми, як кажуть, наша команда не програла, тому що завжди ми були праві, ніколи не порушували закон. Тобто, оці всі ті речі, про які ви говорите, чому так відбувається? Ну, тому що ніхто не відповідає за будь-які злочини. Чи злочини над людиною, над журналістом, той самий Гангадзе, дивіться, як людина постраждала. Ну, вже всі знають, хто замовник, хто виконавець, і хто, як кажуть, команду давав, і хто її виконував, як. Ну, але ситуація така, що не при цій владі, тому що будь-яка влада за 27 років, вона просто змінювала шапки, як весілля в Малинівці. Вони були всі одною такою частиною великої банди.
Оцю банду нам потрібно всіх їх разом сказати, давай до побачення. От... Ну дивіться, уже багато було разів в нашій історії, не будемо називати прізвища, але вор должен сидіти в тюрмі, уже звучало у нас, да? Насправді ніхто не несе відповідальності, насправді ті, хто там ховались під картатами... А хто це говорив? Ну говорили ті самі. Задайте 90. Вони так само йдуть зараз в президенти. От... Ну задайте 90-ті роки. Ну подивіться фотографії. Недавно бачив фотографію Симоненка. На задньому плані хто? Ну, Ющенко, Тимошенко, Порошенко, хто там ще? Ну, то всі наші, як кажуть, лідери, які сьогодні в топ-10. Ну, про що тоді говорити? Змагаються між собою знову. Ну, розумієте, неможливо те змінити, бо у них настільки спільні корупційні зв'язки. Вони просто борються виключно за одне, за сферу впливу над економікою, над країною, відповідно, десь хто більше вкраде в тій країні. Ну, а ви готові от назвати прізвище і довести, ну, як би сказати, от буде у вас політична воля, щоб той генеральний прокурор, якого ви приведете у владу, зробить, от до кінця пройде весь цей шлях і назве імена, прізвище, сидіти будуть, бо це гарно. І буде та відповідальність, яка от може, знаєте, обрубає бажання корупцією там займатися, чи махінаціями, чи робити державу цілим бізнесом для себе. Знаєте, я вам хочу сказати правдиво, що ту всю правоохоронну систему змінити в одну секунду неможливо. Отже, швидких змін, просто якщо поставити прокурора, він буде формувати команду, швидких змін отримати буде неможливо. Я би поступив зовсім іншим чином, як поступила, припустимо, така, забув прізвище, жіночка, генеральний прокурор. Вона просто взяла, наняла американські ФБР, і вони за декілька ночей декілька сот топ-корупціонерів вивезли в Америку, і там їх осудили на довічні ув'язнення з конфіскацією. І так вирішили питання. Це Румунія за останніх декілька років збільшила економіку в декілька разів. Це там середня зарплата 800-900 євро в місяць. Тобто це означає, що просто корупція заважає розвиватися країні. Корупція, з одної сторони, дозволяє інвестору заходити, тому що постійно хтось щось вимагає і спотворює, тих інвесторів нахабно грабують. А з другої сторони, просто коли не є виконання, ну, закон не виконується, тоді це означає, що для когось, припустимо, одні правила, для інших – другі. От у нас не інтелекти конкурують, а хабарі конкурують. Це велика проблема. Якщо ви розумніша людина, я можу підкупити когось і на ваше місце сісти як класного журналіста, хоча я буду, можливо, ніякий журналіст. Але я хабаря заніс і все. Я не говорю про ваш канал, я говорю в принципі, як відбувається у всіх сферах нашого життя України. Отже, я би десь поступив такий на аутсорсингу. Якщо потрібно швидких дій, просто наняти, як кажуть, тих правоохоронців, які десь забезпечать оту законність, так, знаєте, як молнія. Те саме подивиться в Казахстані, наняли суддей, і що? І пішло все окей. Тобто є нюанси, які можна швидко вирішити, поки буде тут формуватись ота нова правоохоронна система. Тобто, щоб ті всі люди, які в тій правоохоронній системі працюють, розуміли, що уже шляху того самого, який був раніше, не буде. І при всіх розкладах ми більше ніколи не повернемося до авторитарної, такої безпредільної держави. Тому ми настільки сьогодні скорумповані і настільки рука руку миє, що просто так, знаєте, от без таких дій, які я назвав вище, зламати ту корупцію буде неможливо. Пане Олександре, от ви були... Я би наняв Масад ізраїльський, щоб знайти всіх наших злочинців. Вони, так, повірте, знайдуть. Вони б все швидко це зробили. Причому привезли би їх, як кажуть, в будь-якому виді. Так, да, це точно, у мішках, але був би ефект зразу. Ну, бажано живими. Ми все-таки християни. Дивіться. Як кажуть, дбати про це. Але довічне ув'язнення буде нормально. Так. Можливо, навіть наняти в інших країнах тюрми, щоб там сиділи подалі від України. От у нас дуже багато нарікань було на роботу Верховної Ради, але в той же час є от така думка, що Верховна Рада цього скликання зробила надзвичайно багато таких законів, які дійсно більше наблизили нас до Європи. І от те нещодавне рішення, яким тепер в Конституції закріплено, що наш рух до НАТО і до ЄС. Ви голосували за. От з вашої точки зору, що це дасть нашій державі? Я голосував за, тому що, як кажуть, популістичний закон, ну, кожен мусить підтримувати, тому що інакше будуть звинувачувати. От, припустимо, ви – це ЄС, я намагаюсь бути в ЄС. Чи інакше, ви – власник будинка, я намагаюсь зняти у вас квартиру. Я вам кажу, я роблю декларацію, я хочу зняти квартиру.
Що мені відповідаєте? Ну, добре, ходи. Чи давай, маєш намір, окей, я не проти. Але це ви маєте сказати, а не я. Задекларувати, що я хочу, а чи ви хочете, щоб я в тій квартирі жив, чи в будинку? А ви скажете, а я не хочу, або я хочу. Та ми повинні почути в першу чергу від Європейського Союзу, від НАТО, чи вони хочуть нас прийняти. Це в першу чергу головне. Ви вже знаєте, скільки таких декларацій зробили з 91-го року? Багато. Ну, вже штук 20 чи 28, щось мені таке казали. Але просто ці стандарти, які... Ну, які стандарти? Наше рішення Верховної Ради до їхніх стандартів абсолютно ніяким чином воно не резонує, не дисонує. Тобто воно ніяким чином не зв'язане. Ну, але все-таки... Рівень життя. Корупції, так. Рівень безпеки, рівень соціальних стандартів – це є основа. Все решта – це є, як кажуть, порожняк. П'ята річниця подій на Майдані, і вже більше 4 років триває війна на Сході. Мені здається, та революція гідності, яка відбулась, да, і ті хлопці, які гинуть от зараз там на фронті, по одному, по два, але це наші втрати, ну, кращих наших, скажімо, молодих людей. Це те, що ми знаємо, дійсно, ви праві. І сьогодні от найголовніше, мабуть, питання для кожної людини, яка живе в нашій країні, це от як закінчити війну. Хтось каже, що треба тільки силовий варіант, хтось каже, треба сідати за стіл переговорів. Все-таки проаналізуємо. Силовий ваша варіант. Ваша позиція. От припустимо, от я завжди, ну, мені не подобаються популісти. Я люблю реалісти, тих людей, які розуміють, що вони взагалі говорять і куди діють. Ну, і куди їм треба йти і як діяти. От силовий варіант, ну, от як ви як журналіст, як ви його бачите? Що взяти, що зробити? Сісти на танк і що далі буде? Ну, то що далі буде? А якщо армія рашків повноцінно ув'яжеться в цю війну, що загинути мільйонам людей – це вихід? Ну, з обох сторін загинуть велика кількість людей. Ну, наша армія об'єктивно готова для того, щоб повноцінно. Ну, ви ж там дуже близько до кордону. 30 кілометрів. Ви відчуваєте, що ми сьогодні, наша армія готова протистояти, ну, другій армії в світі? Погано, вона чи добре? Нам розказують, що там їхні ракети не літають, штанки не заводяться. Ну, я не знаю, ну, може хватить дивитись популістичне наше українське ТВ. Можливо, і їхні не треба дивитися, але, ну, їхня армія трошки іншого рівня. Просто знаю, що їхній літак прицілювання робить на 400 кілометрів, наш на 150. Ну, це такий мирний шлях, той, що ваше це бачення. Ну, тобто, ми не можемо взяти і напасти на них, правильно? Ну, безумовно. Чи навіть відбити свою територію військовим шляхом. Ну, загинуть величезна кількість людей, точно за день може загинути більше, ніж за ті останні роки. Ну, і в цьому нема сенсу, на мій погляд. Але це потім трошки, пізніше, як повернути територію. Я думаю, що разом з Кубанією. І Кримом, так, безумовно. Якщо вже повертати, то повертати. Да, як хтось не може відповісти, кажуть, Крим наш, то я говорю, що Крим – це Україна. І Крим наш український, отак скажемо. Угу. Чи наша держава. Ну, і ми не визнаємо то анексії, чи захоплення, чи аншлюс, я би так сказав. І все-таки, попри в тому, ту, яка є у наших західних партнерів, у наших людей, які от вже втомилися чекати змін, да, і хочуть жити нормально і мати перспективу. Вірите ви в Україну чи ні? Я? Так. Я, звичайно, вірю, не пішов би в політику, я б жив у Швейцарії, нічого б мені не треба було. Або, я не знаю, в Канаді, або в Америці, або, не знаю, в Німеччині. Ну, немає, я не бачу цьому сенсу в своєму житті. Хочу, щоб ті люди, які навкруги, вони жили добре. Це моя, скажімо, напевно, в першу чергу місія в політиці. Я б тільки в політику пішов, щоб змінити життя людей. Я думаю, що в цьому регіоні мені це вдалося, який називається Буковель. Ну, в тому карпатському прекрасному регіоні. Щодо закінчення війни, хочу ще повернутися трошки. Ну, треба лінію розмежування все-таки таку чорну провести. І щоб, ви кажете правильно, світова спільнота також від нас втомилась. Ми сьогодні виглядаємо як попрошайка, але не та, якби, знаєте, під церквою є два типи людей, яким потрібна допомога, і які просто це їхня робота. Кожен день просити, видавати себе за хворого, а людина повністю здорова. І коли ми бачимо, коли людина абсолютно здорова, в кінці дня встає, в неї ніякі ноги не болять, вона не трісеться головою, або руки в неї не трясуться, правда? Як ми до тої людини ставимося? Не дуже, правда? Отак сьогодні не дуже до нас ставляться, відверто кажучи. І нас розцінюють просто як розмінну монету в великій геополітичній грі. Ну, але все-таки з вірою в те, що вибори дадуть нам новий курс розвитку. Я дякую вам за нашу розмову. Напевно, що не новий курс розвитку, а, скоріше всього, можливість
припинення того курсу, яким ми зараз ідемо. А який той буде новий, ну точно не курс, скоріше всього, а напрям. Дякую вам, пане Дякую. Олександре. Я нагадаю, сьогодні в нашому ефірі працював Олександр Шевченко, кандидат на посаду президента України. Залишайтесь з телеканалом АТВ.